Ну, з тими ініціативами, які вони дають, це, звісно, катастрофа. Перед виборами Зеленський обіцяв зниження податків, тепер вони вводять і касові реєстратори. Бабуся стоїть на дорозі, продає цибулю, вона має вибити касовий чек, коли я купую в неї цю цибулю. Я приходжу на базар, людина продає м'ясо чи яйця, вона повинна вибити чек, що вона мені продала цей десяток яєць. Ні, там перша група, то... До цього теж доберуться. Ви ж бачите, вони латають дірки в бюджеті і розказують, що вони мають закрити схеми, де мінімізують податки. А чого за ФОПи взялись? Чого не візьметесь за офшори, щоб закрити схеми мінімізації податків? А чого ви не візьметеся за закон, який ми проголосували 2 роки тому, про порівняння цін на українському ринку, коли продають сировину, і на зовнішніх ринках. І в результаті цих схем занижують, вивозять сировину з України по заниженій ціні, наприклад, на фірму десь в офшорах. Потім ця офшорна фірма на європейському ринку продає по реальних цінах. Різниця в мільярди доларів осідає на рахунках офшорної фірми. Чого ви не візьмете за тих, хто по занижених цінах продає цю продукцію? Тому що там олігархи, які в кабінет до президента заходять. А ФОПи в кабінет до президента зайти не можуть. Тому вони за них зразу і взялись. Я вважаю, що це величезна помилка Зеленського, що він взявся за цих ФОПів. Люди, які самі себе забезпечують, люди, які годують і нічого від держави не просять. Тільки одного просять – відстаньте, не заважайте. Дайте можливість заробити і прогодувати свою сім'ю. Хваляться, пенсійний фонд отримав від євробляхерів космічну суму грошей. Ну і чим ви хвалитесь? Витягли з людей останні гроші. То він купив ту євробляху, щоб заробити 3 копійки, мотається як проклятий, щоб прогодувати свою сім'ю. І він должен заплатити більші податки, ніж коштує та машина. А подивіться, попитайте в чехів, поляків, скільки машин наші люди там покидали. Тому що їм не вигідно було платити цей податок. Доходи пенсійного фонду повинні формуватися від податку на доходи фізичних осіб і зарплати. Тому зарплати треба збільшувати. Не податки для євробляхерів, для фонду, а зарплати, щоб люди з більшої зарплати більше податок платили, внесок до пенсійного фонду. І от тоді вирішувати цю проблему. Подивіться дефіцит пенсійного фонду на наступний рік. 175 мільярдів гривень. Цей дефіцит покривається з державного бюджету. Ці 175 мільярдів гривень могли піти на будівництво доріг, на армію, на інші питання, вони йдуть на покриття дефіциту бюджету. І щороку цей дефіцит збільшується. Що це означає? Що ми з вами, незалежно скільки років будемо працювати, незалежно від того, яку зарплату ми з вами будемо отримувати, усі будемо на пенсії получати по 3000 гривень. Оце перспектива із таким дефіцитом пенсійного фонду. Тому спасіння утопаючого – діло рук самого утопаючого. Коли мене питає людина, як їй прожити на цю пенсію, я кажу – ніяк. Тому поки ти молодий, ти повинен заробити грошей для того, щоб хоча б купити, як у Європі. Купують люди квартири і здають в оренду. Сам їде, от я бачив на Кіпрі, британці, там по 80, по 90 років, вони зимою на Кіпрі. В Лондоні зимою здають квартири і на цьому заробляють. Отак треба. Українці нічого не повинні чекати від держави. Нічого ця держава їм не дасть. І з цієї політики, яка сьогодні є. Це даремно втрачений час, нерви, сльози і 3 копійчана пенсія, коли людині треба купити пачку ліків, і їй не вистачає грошей. Тому людина повинна сама в молодості про себе подбати. Ми ж всі розуміємо, що за молодістю прийде старість. Ми всі розуміємо, що в старості треба гроші. Ми всі розуміємо, що у тебе не буде можливості працювати так, як ти сьогодні працюєш. Подумай про себе сам сьогодні, а не чекаєш від пенсійного фонду, від держави, щоб вона дала тобі нормальну пенсію. Яка нормальна пенсія? 130 гривень наступного року піднімуть пенсію, і це нормальне підвищення?